Вітаю, це Суспільне. В етері програма «Тема дня Крим». В студії з вами ведуча Лариса Волошина. В окупованому Криму розпочався судовий процес над головою Судакського регіонального меджлісу Ільвєром Аметовим. 29 червня відбулося перше судове засідання. Втім, розгляд справи було, по суті, відкладено, оскільки на судовий процес не з'явився адвокат Аметова. Він заявив, що він був зайнятий в іншому судовому процесі, а сам Аметов стверджує, що не був попереджений про засідання у встановлені терміни. Тож наступне засідання призначене на 27 липня. Окупаційні силовики звинувачують Ільвєра Аметова в незаконному придбанні і зберіганні вогнепальної зброї. Йому загрожує до 4 років ув'язнення. У вересні 2019 року силовики вже проводили рейди в кафе Аметова в Судаку і вилучили старовинні експонати його приватної колекції. А саме антикварну зброю, яку Аметов колекціонує понад 20 років. Тож, що стоїть за переслідуваннями представників меджлісу в окупованому Криму, ми поговоримо з нашим гостем. З нами на зв'язку Рифат Чубаров, голова меджлісу кримськотатарського народу. Вітаю вас, пане Рифате. Доброго вечора. Ця справа Аметова виглядає дуже дивно. За коментарем Лінури Інгулатової, адвоката, вона пояснила, що в Російській Федерації було змінено законодавство, згідно яким ця зброя, яка була придбана після 2017 року, антикварна, має мати якісь чеки, пояснення, тобто обґрунтування. Але про ту зброю, яка була придбана у 90-ті роки, у 2000-ті, як з паном Аметовим, там нічого не йдеться. Тож, за словами пані Інгулатової, багато антикварів зараз стикаються з цією проблемою. Але, що цікаве, в законодавстві немає санкцій проти тих, хто не має чеків підтверджувальних на зброю, придбану до 2017 року. Тоді я не можу зрозуміти, а за що вони судять пана Аметова? Те, в чому звинувачують російські окупаційні каральні органи Ільвєра Аметова, це просто все надумане. В нього дійсно є дуже велика колекція, і не лише там зброї, можливо, зброї там менш всього. В нього є дуже багато артефактів з історії кримськотатарського народу. Він дуже багато це збирав, можливо, і ви сказали про це, років 20. І в цьому музеї, який він побудував у себе во дворі, тобто це окремий такий, знаєте, салон, окреме приміщення, там перебували з екскурсіями десятки тисяч людей. Зрозуміло, що цією колекцією цікавилися і спеціальні служби Української держави до окупації Криму. Ніхто ніколи там нічого такого забороненого не бачив, да там його і немає. В нього є старинні пістолети десь 18, здається, можливо, ні, 17 я не пам'ятаю, але 18 століття, 19 століття, якісь там гвинтівки десь початку 20 століття. Це частини тієї зброї, ну, скажімо, дуло. Але в російському законодавстві є статті, де говориться не просто про зброю, а про частини тієї чи іншої зброї. Насправді, Ільвєра Аметова переслідують за те, що він один із незламних керівників регіональних меджлісів, він керівник Судакського регіонального меджлісу. Він займався таким невеликим підприємством в Судаку, і з моменту окупації до нього десятки разів підходили окупанти з пропозиціями, мовляв, переходь на наш бік, і буде в тебе і бізнес, і все буде інше добре. Але він не може переходити, він каже, слухайте, я людина, яка вже дійшлася під 60 років, і я не можу міняти свої принципи, що ви від мене хочете. І оце його хочуть таким чином покарати. Останнім часом з Криму звучать
образливі вислови на бік представників Меджлісу, зокрема і вас, і пана Мустафи Джемілєва. До прикладу, буквально під час той момент, коли в Закарпатті були страшні повені, секретарка так званої створеної при окупаційному голові Криму Аксьонові ради кримських татар Лімара Селенделі, вона написала в Фейсбуці про те, що вами треба викладати якусь затоку робити, щоб не допустити повені. От, пане Рефате, оцей момент. Окупанти створили фейкові органи кримських татар. Вони, більше того, я спостерігаю про те, як пан Смірнов, наприклад, постійно, я з таким дуже подивом спостерігаю за його виступами у Фейсбуці, де він майже кожне своє виступ починає з критики вас і Мустафи Ага. Оце намагання підмінити представницький орган кримськотатарського народу якимись організаціями, які, вони не є органами влади. На ваш погляд, наскільки окупантам може вдатися цей їх план по такій введенню в оману кримськотатарський народ, щоб просто змусити людей вже не бачити різниці між Меджлісом, своїм органом влади, і якимись фейковими представництвами, організаціями, землячествами чи ще якось? Дивіться, ми часто про це говоримо, це наша історія, а у нас, у кримськотатарського народу, дуже така ціпка, зберігається колективна пам'ять. Колись ми були і чисельно великою нацією, і держава в нас була протягом 3 століть Кримське ханство. Але після того, як Крим було анексовано ще в далекі роки за часи Російської імперії, 237 років тому назад, ми стали внаслідок цих всіх репресій такою чисельно невеликою нацією. Це є нашим слабким містом, але ми тим не менш зберігаємося. Але оця нечисельність є дуже нашим сильним таким місцем, бо ми майже, пані Лариса, в це важко повірити, ми майже всі один одного знаємо. 300 тисяч людей однієї спільноти етнічної, в однієї нації, це дійсно таке, коли, якщо ти не знаєш безпосередньо людину, ти знаєш когось, хто його знає. І тому, що би там хто не говорив би, Селенделі, там Смірнов, інше, ми завжди спираємося на свій народ. А наш народ, він дуже чудово розбирається в кожному з нас, людей, які займають активну позицію, людей, які обрані Меджліс кримськотатарського народу, або людей, які виступають на боці російських окупантів, хоча таких дуже мало, і слава Богу. А те, що ви сказали, що деякі кожний ранок починають з якихось там накручувань проти своїх співвітчизників, та ні, вони починають з демонстрації лояльності російським окупантам. Їм треба дати кожного ранку сигнал. Я ваш, я не змінився. А для того треба виступати проти свого співвітчизника. Але народ це бачить, і народ тримає дуже послідовну позицію. Мені це просто нагадує оцю російську пропаганду, яка була спрямована на українців в Криму, коли їх запевняли, їм навіювали, що, мовляв, наша та Україна, що вона для вас зробила. І тут дуже схожа ситуація, тому що фактично тут намагання змусити людей, народ, який у 60-х роках утворив рух по поверненню, і не задавали люди питання, що для нас зробили той союз молоді кримськотатарської. Тобто це ж дуже показово. Змусити цих людей розмірковувати таким чином про свої органи влади, начебто вони не потрібні. Знаєте, це насправді
Це такий момент, який дуже він прослідковується у росіян. Вони ж намагаються, вони ж створили навіть культурну автономію в Криму. І, до речі, голова цієї культурної кримськотатарської автономії теж закликає ну, тобто він накликає ненависть до вас особисто і Мустафи. Тому я просто бачила, як це відбувалося з українцями, коли вони забули різницю між власною державністю і тим, що яка різниця. От чи не станеться так з кримськими татарами? Ні, вони будуть намагатися, російські окупанти, я маю на увазі, так зробити. Російські окупанти хочуть, знаєте, вбити в голову кримським татарам не лише просто свою таку ментальність, да, і культурну, і ідеологічну, і все таке інше. Вони хочуть, щоб кримські татари використовувалися тими цінностями, лекалами, якими користуються вони. Тобто, якщо держава мені дала якусь подачку, або якщо там, я не знаю, там держава якимсь чином облаштувала мої особисті справи, то я маю цій державі служити. Кримські татари, це теж просто їхня історія протягом більше ніж протягом півстоліття. Вони знали, коли ще за радянські часи, з моменту депортації, вони знали про те, що вони ніколи не можуть покладатися на державу, бо СРСР – та держава, яка їх вбиває на чужій землі, тобто яка їх виселила зі своєї батьківщини. І вони звикли до того, щоб ніколи не просити ту державу. Я зараз не беру поодинокі такі випадки. Коли ми повернулися, і Крим, і Україна здобули незалежність внаслідок розпаду СРСР, то кримські татари оцінили те, що українська держава не в змозі допомогти кримським татарам повертатися, а в значній частині і не бажаючи цієї допомоги, але українська держава, можливо, єдина зі всіх пострадянських держав, обрала виключно правильну позицію. Вона сказала, це ваша земля, і ви маєте право повертатися. І кримські татари оце оцінили, і вони це будуть цінити. Я зрозуміло, і хотів би, і ми робимо все для того, щоб окупація не була би довготривалою, хоча 6 років це вже неймовірно, для нас всіх дуже важко винести ці 6 років, але просто хочу сказати, скільки б окупація не тривалася, кримські татари, вони отримали це, знаєте, щеплення щодо Росії. Вони знають, що в цьому світові, в цій історії їх завжди вбивала Росія. І будучи імперією, і Радянським Союзом, а тепер Російською Федерацією. Тут нічого не зміниться. Нещодавно проходив це такий довготривалий марафон за голосування змін до Російської Конституції. До цього були залучені в тому числі і мешканці окупованого Криму, і навіть окупованого Донбасу. І по Криму багато повідомлень про те, що до людей приходять, людей змушують, їх просто змушують голосувати. Є повідомлення про те, що це відбувається просто скрізь. Меджліс випустив з цього приводу заяву. Ми бачимо, що в Верховній Раді є пропозиція проголосувати звернення, постанову Верховної Ради щодо незаконного голосування. Але пам'ятаючи досвід, як голосувалася постанова по воді в Крим, які у вас прогнози? Чи проголосує Верховна Рада постанову, яка засуджує волюнтаристські дії Російської Федерації на території окупованого Криму? Дивіться, тут декілька моментів, про які обов'язково треба сказати. По-перше, нам дуже важливо дати сигнал всім, хто живе в Криму, про те, що проведення російськими окупантами загальноросійського голосування по поправках Конституції України є незаконним, є злочинним і юридично нікчемним за своїми результатами. Це всі люди мають знати, і ми про це намагаємося говорити протягом 2 тижнів. Друге, про те, ми дійсно розуміємо, що ми не зможемо зупинити кожну людину, щоб вона
не пішла до тієї дільниці, а зараз і дільницю не потрібно йти, приносять урни. Прям, я вибачаюсь, але якщо ви в туалеті, вони вам принесуть і в сільський туалет ту урну, бо за людьми бігають цими урнами для голосування, і тому деякі люди, вони не змозі, знаєте, вистояти перед тиском і перед моральними такими загрозами. Я просто розмовляв ці декілька днів, я десь про це вже писав, з вчителями, з одним із керівників шкіл і з врачами. Це просто таке, знаєте, тотальне залякування, шантаж, і деякі люди зламаються і підуть, і кинуть того бюлетеня. Але ми маємо бути спокійними, визначивши це голосування як юридично нікчемним, незаконним, злочинним, і про це ми говоримо людям. Але позиція української держави в цілому також має бути. Позиція Меджлісу – це дуже добре, це наш борг, і це наше зобов'язання перед і своїм народом, і перед всіми мешканцями Криму, незалежно від національності. Якщо хтось почитає нашу заяву Меджлісу у зв'язку з злочином, який здійснюється Російською Федерацією у вигляді цього голосування, ми там звертаємося до всіх мешканців Криму. Ми не відрізняємо тут кримські татари, тут етнічні українці чи інші, бо вони в цій ситуації всі в однаковому стані. Я дуже сподіваюся, що, здається, в четвер, там 2 липня, здається, має бути проголосовано. Так, це вже буде пізніше на один день, бо завтра вже завершується 7-денний марафон голосування. Ну, це вже інша історія, що Путін робить зі своєю країною і що він творить на окупованій українській землі. Я дуже хотів би, щоб Верховна Рада проголосувала за той текст постанови, який зараз зареєстрований, і в його підготовці, зрозуміло, працювали і наші народні депутати, народні депутати кримські татари. Я їм дуже вдячний. І от під час, поки в окупованому Криму відбувається цей марафон, от, наприклад, цей Тумер Сутумєров, один з бранців по справі Хізбут Тахрір, він пояснював, що до нього в лікарню, його поклали в психлікарню, от знову черговий злочин окупаційної влади, оце примушення, тортури щодо людей, які висловлюють свою позицію, їх намагаються перевірити на психологічну або психіатричну відповідність, але навіть туди йому донесли оцей бюлетень, він відмовився і на нього тисли, як він пояснює. І от поки все це відбувається, в Україні святкується День Української Конституції. Президент Володимир Зеленський звертається із закликом до народу, і дуже дивна позиція, дуже дивні слова. Він сказав про те, що Україна має 25 мальовничих куточків. На це звернули увагу багато хто, тому що згідно Української Конституції це 25, всього це 27 адміністративних одиниць, 24 області, Автономна Республіка Крим і 2 міста особливого призначення, особливого підпорядкування – це Севастополь і Київ. І з цього приводу народний депутат Володимир Ар'єв в одному з інтерв'ю він заявив, що президент Зеленський має прокоментувати свою тезу, тому що російські видання, зокрема і симферопольські видання окупаційні, вони пишуть про те, що президент України відмовився від Криму і Севастополя. Як ви розцінили таке звернення? Ну, дивіться, мені байдуже те, що пишуть російські окупанти або їхні прислужники. Для мене головне те, що відбувається в нашій країні, і те, що є в головах наших очільників, і саме головне, як це продукується в їхніх справах. Оце для мене дуже головне. І тут я можу сказати таке. Дивіться, ну що таке Конституція? Да? Тут зараз, я думаю, що багато із ваших телеглядачів починають про себе говорити. Там і головний закон, і інші якісь висловлювання. Але насправді, тобто справді, Конституція є таким документом, де дуже чітко визначені такі основні, головні принципи і такі лінії, з яких люди не можуть зорганізувати своє життя. І тут я можу сказати, права людини в самому широкому переліку цих прав, і це є в нашій Конституції.
Якщо не дотримуються права людини, вони не забезпечуються Конституцією, держави не існує, довго не існує. Як друге питання – це питання суверенітету, питання організації державної влади, контролю над всіма землями, питання територіальної цілісності. Ну, президента, мені здається, не згадував про окупований Крим і Донбас. От прям... І якщо хтось бере на себе обов'язки за посадою вітати громадян держави з святом Конституції, не можна не сказати людям, які опинилися на окупованій частині, бо частина нашого суверенітету порушена, і частина нашої території під тимчасовою окупацією, і там живуть наші громадяни, права яких абсолютно нехтують окупантами, не можна було про них не сказати. Для мене це було найболюче. І про кримських татар, і про етнічних українців, і про всіх, хто живе в тимчасово окупованому Криму, і в окремих районах Донецької і Луганської областей, які нами, на жаль, не контролюються. Пане Рефате, ще одне питання. 26 червня Україна святкувала День кримсько-татарського прапору. Були заходи, активісти, волонтери фактично, люди самі зібралися. Вони відновлюють кримсько-татарський український прапор на Оболонській набережній, зібрали гроші. Тобто з боку громади дуже величезна підтримка. Але Крим досі офіційно в своєму прапорі має триколор. Отой триколор, таку інтерпретацію російського триколору, який був до окупації, і зараз саме під цим прапором здійснюється окупація в тому числі. На ваш погляд, наскільки можливо змінити все ж таки прапор Криму на кримсько-татарський прапор? Тому що багато хто писав в своїх статтях і в своїх промовах, говорив про те, що кримсько-татарський прапор – це прапор вільного українського Криму. Так сталося з моменту окупації вже більше ніж 6 років. Дійсно, кримсько-татарський національний прапор, він асоціюється з Кримом, кримськими татарами, Україною, українською нацією. І, знаєте, жодне з цих явлень, Крим, кримські татари, Україна, українська нація, воно вже не може існувати окремо. І це така асоціація по всьому світові. Ну, треба змінювати Конституцію України, треба виписувати дуже чітко статус Кримської автономії як національної територіальної автономії, національної територіальної автономії на основі реалізації корінним народом в Україні, кримсько-татарським народом, свого права на самовизначення у складі української держави, а потім вже виписувати всі ті деталі, в тому числі і прапор Кримської автономії. Те, що прапор Кримської автономії буде вибудований або цілком, або в абсолютній своїй більшій частині на основі кримсько-татарського національного прапору, в мене немає вже жодних сумнівів. Бо іншого вже просто не буде. І той прапор, який сьогодні формально продовжує виступати прапором окупованої Автономної Республіки Крим, він абсолютно є копією і по кольорах, і по чергуванню, співвідношенню російського прапору. Так воно і в житті і сталося. Як ви той корабель назовете, так він і попливе. Цього разу, напередодні Дня Конституції, чи зв'язувався з вами президент України щодо змін до Конституції? Тому що, здається, він обіцяв щось подібне, ну, принаймні, розглянути питання кримсько-татарської автономії. Ні, у нас жодних зв'язків не було напередодні Дня Конституції. В принципі, це і не планувалося. Ми всі напрацювання після останньої зустрічі ще раз провели. Чекаємо вже на рішення самого президента, чи він приймає таку точку зору, і він, ну скажімо так, виступить з законодавчою ініціативою і від себе внесе ці документи, ці проєкти на розгляд Верховної Ради України. Пане Рефате, ну вже завершуючи, я хочу з вами обговорити все, про що ми говорили, підсумувати. Тому що ми говоримо, що Меджліс кримськотатарського народу, як орган самоврядування, орган влади кримськотатарського народу, він ставить кримськотатарський народ
на рівень націотворчих народів. Державотворчих народів. Польський Сейм, там Українська Рада, Литовський Сейм. Тобто народ, який має державність, має свій орган влади. Окупанти намагаються підмінити його якимись організаціями, таке інше. Заводять карні справи за надуманими приводами проти лідерів, постійно намагаються роздмухувати пропаганду, мовляв, нащо вам той меджліс. От все це ми бачимо, це нам знайоме. Але от тут виникає питання: Україна як держава-суверен, що вона має зробити для того, щоб захистити меджліс? Тому що зараз питання вже йде про те, щоб захистити меджліс як інститут. Дивіться, Меджліс кримськотатарського народу як інститут, представницький, вищий представницький орган кримськотатарського народу, який обирається Курултаєм кримськотатарського народу. Він саме в такій якості визнаний українською державою у 2014 році спеціальною постановою Верховної Ради України. І дуже багато інших нормативних актів або документів, які фіксують ті чи інші ситуації. Я вже маю на увазі міжнародні документи, заяви Європарламенту чи рішення Міжнародного суду ООН, багато чого іншого. Повсюду Меджліс закріплений як представницький орган корінного народу Криму. І, можливо, я міг би сказати про те, що не треба якихось таких додаткових заходів щодо захисту Меджлісу. Треба нам разом, всім, українській державі, міжнародній спільноті, Меджлісу кримськотатарського народу. Я розумію, це знаєте, різність, так, і повноважень, і ваги, і не порівнюю Меджліс з міжнародною спільнотою, але за нашим правом на свою землю ніхто так більше не має права. Нам треба всім, як можна скоріше, вертати кримську землю під державний суверенітет української держави. І таким чином ми захистимо і кримських татар, кримськотатарський народ, і українців, які живуть в тимчасово окупованому Криму, всіх інших мешканців. Таким чином ми захистимо Меджліс, якщо ви хочете вже отримати відповідь на своє запитання. Якомога скоріше повернення Криму під державний суверенітет української держави – це є захист цих людей, які живуть в окупованому Криму. Дякую, пане Рефате. З нами був Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. На цьому я з вами прощаюся. Цю програму для вас провела Лариса Волошина. Я передаю слово своїм колегам для новин кримськотатарською мовою. На все добре.